називається міжпоколінна травма. І вона передається і не тільки біологічно, вона передається від самої обставин у сім'ї. Тобто, як реагують і як в сім'ї поводяться батьки. Якщо мама легко ставиться до подій, якщо щось сталося, ні, це нормально, це можна так зробити, це так. А якщо мама в стресі, я не можу, будемо, до прикладу, багато українців переїхати, я про себе буду говорити, і довелося водити машину. От я боюся водити машину або ще щось, і дитина сідає з мамою в машині, а мама, як сюди їхати, що робити, як оце. Так само в сім'ї, якщо батьки спілкуються, як нам біли всі заплатити. Тобто вони в постійному стресі, в постійному гніві. Дитина, це формує її такий фундамент, поведінку в майбутньому. Значить, щось там гроші заробити – це стрес. Десь там побути в якійсь ситуації, мама хвилюється, завтра в мене конференція, я не знаю, як це говорити, як мені цей, дитина, десь виступати на людях, це теж. Якщо батьки спокійні, треба щось повчити, треба поговорити, треба подихати, треба елементарно, коли ми відчуваємо, що ми в стресі, чи якийсь панічний напад, треба: так, я знаю, що це панічна атака, що це зі мною сталося, це мій мозок хоче мене уберегти. То він так думає. Треба це сприйняти. І треба не просто, зараз пройде. Ні, воно не пройде. Треба сказати: так, в мене панічна атака. Розумієш, вона несе ніякої там за собою, серцевого нападу не буде, я не помру. Це нормально, я з тим справлюся. І коли стрес, треба хоча б 2 хвилини, наприклад, попригати. Дати команду нашому мізку, що наше тіло в безпеці. Що тіло в безпеці. Чому панічні атаки дуже часто стаються не під час того, коли йде в Україні, знову ж таки, як українка повернеться, бомбардування, або сама небезпека, або цей повітряна тривога. А коли вона закінчується, людина лягає, видихає і починається паніка. Тобто наш мізки кажуть: ти що тут вляглася? На тебе чатується небезпека, а ти вляглася і починається панічна атака. І ти розумієш, що є купа вправ, які можуть, і так само як заземлення, так само як ця відома вправа в 5, 4, 3, 2, 1, коли ти там щось 5 речей побачила, 4 потрогала, 3 послухала, 2 відчула, 1 спробувала. Тобто концентрація на чомусь іншому. І травма так передається. Сама атмосфера в сім'ї і те, як справлялися з нею батьки, дуже впливають на дитину. Дитина переймає поведінку, особливо емоції. Іноді не те, що мама сказала, що ти там щось сталося так, а як мама сказала: почалась війна в Україні. Як мама сказала: вставай, війна, Боже, мами стрес. Якщо мама сказала: донечко, на жаль, або син, так сталося, нам треба збиратися, давай спокійно, тоді буде все добре. Мама не показує цього, тобто вона вже вчить дитину справлятися з цим. Багато залежить від батьків і так передається. Вчені вважають, що війна в Україні ще мінімум на 3 покоління буде травмуючим. Тому те, що я говорила перед цим, це не тільки робота з однією людиною. Це травма може бути для всієї нації, якщо ми будемо про це мовчати, якщо ми не будемо з цим працювати. Просто головне, коли ви відчуваєте, що вам погано, хоча б не сидіти вдома. Мовчати про це, тому що дуже багато і часто людина зовні виглядає дуже сильною, дуже стресостійкою, а всередині у неї просто там накопичилося дуже багато. І рано чи пізно це виливається, якщо не в ментальні, то в хронічні хвороби. І не треба цього соромитися. Треба йти в середовище, треба спілкуватися, треба знаходити однодумців. І бажано також пропрацювати це спеціалістом. Дуже багато ресурсів зараз існує, вправи, хоча б елементарно почати з вправ. Якщо ви розумієте, що не допомагає, піти до сімейного лікаря і не боятися не антидепресантів, не боятися сказати, що тебе засудять, тому що ми живемо зараз в такий час, коли підтримка необхідна майже кожному.